Шановні захисники та захисниці, я хочу вам побажати щасливого нового року, щоб цей рік вже настав наш переможний час, і ми все ж таки вигнали супостата з нашої рідної землі. Я сподіваюся, що якомога більше людей все ж таки зможуть його зустріти в теплій родині, в кругу сім'ї, і сподіваюся, що все ж таки нарешті в цьому році ми переможемо, тому що ми єдині, ми сильні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава свободному народові!